Майже 4 тисячі закарпатців нині мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської АЕС. Як інформують у департаменті соціального захисту населення, пільги, гарантовані державою, чорнобильцям здебільшого збережено. Вони потрапили в постанову Кабінету міністрів від 14 березня 2018 року, якою було монетизовано пільги у тівковій формі з оплати проїзду всіма видами транспорту. Більшість на себе взяла все-таки держава в частині надання пільг і компенсації даній категорії громадян. І відповідно на цей рік з державного бюджету Закарпатської області передбачено більше 6 мільйонів гривень для ці виплати. Ми подали клопотання до Кабінету міністрів і Міністерства соціальної політики і, в принципі, думаємо, що до кінця року ця цифра вирівняться. Порадували інновації у пенсійному забезпеченні. Особам, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, проводиться перерахунок пенсій, а пенсія по інвалідності обчислюється з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати. Не обходиться без проблемних питань. Мають право чорнобильці і на санаторно-курортне лікування. Майже 66 осіб. І хочу сказати, що вже укладено 6 угод. Про санаторно-курортне лікування вже оздоровилися 2 особи. Ну, в принципі, воно йде наростаючим. Тепер, я думаю, з квітня місяця до вересня-жовтня у нас максимальне підоздоровлення чорнобильців. 700 тисяч гривень передбачено в обласному бюджеті для відшкодування вартості санаторно-курортного лікування даної категорії осіб шляхом компенсації їм вартості путівки на оздоровлення. Натомість відмінено право на санаторно-курортне лікування і для ліквідаторів другої категорії. Невирішеними залишаються питання відміни основних пільг, гарантованих державою, зокрема, на лікування постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи третьої категорії та дітей. Налагоджена система в частині медичного забезпечення. Діють окремі кабінети, де ведеться прийом чорнобильців, зберігається облік їхній картотечний і всі, хто підлягає і потребує лікуванню амбулаторного або стаціонарного, госпіталізовується, і ця система у нас працює належним чином. Для нашої області по розрахунках потрібно 87 паліативних ліжок, у нас їх є 139. За рахунок коштів обласного бюджету цьогоріч передбачено 1 мільйон 300 тисяч гривень для забезпечення безкоштовними медикаментами. Безперебійно виділяються кошти і по зубопротезуванню громадянам, які відносяться до Чорнобильської пільгової категорії. Ми провели зубопротезування тим людям, які потребували цього, на 253 тисячі гривень. І крім того, у нас є така практика, що приватних стоматологів ми просимо, і вони виконують роботу безоплатного зубопротезування для 2-3 чорнобильців. Повертаючись до проблемних питань, варто додати, третій рік поспіль відсутні видатки державного бюджету на забезпечення житлом інвалідів-чорнобильців. А нині на обліку в області 176 сімей, які потребують покращення житлових умов.